ви будете всі бачити прозоро. Не повинно бути казати, що хтось буде красти. Ви будете все знати. Народ тебе не хоче, куди ж ти впадеш? Але це цей дорогий час, ви бачите, я особисто відчула, як ви любите себе особисто, як ви любите себе хвалити. Цей час важкий і дуже складний для України. Такі речі взагалі не допустимі. Тому що любити себе, показати себе треба в гарячій точці. А не тут, де беруться великі гроші, де керуються долями людей. Бо лікарня – це та структура, яка від народження людини і до смерті. Тому що треба обов'язково звертатися, як не тобі особисто, то звертатися твоїм родичам. А нас, шановні лікарі, склалось таке, що вже звертатися до вас не хочемо. І до вас особисто, бо ви стільки часу працювали головним лікарем, ви нічого не змінили. Кам'янець-Подільський страшенно знає про вас одну думку, що ви хабарник. Я мушу заявити це чесно. Тепер кажу, я маю моральне право. Бо пліч-о-пліч стояла своїми побратимами на Майдані і хотіла змін, як наші хлопці, які загинули, як наші люди, які, не дивлячись ні на що, пішли туди на схід. А ми далі продовжуємо тарабанити і привласнили особистий бізнес, зробили із медицини. Департамент Хмельницької області став власним бізнесом. Люди, які заробляють на базарі, які заробляють будь-де. Но тут, при державній структурі, заробляти такі великі гроші, заробляти і робити ставки, особливо хірургам, які представляють вас, вам соромно. І ганьба всім вам, хірургам, які маєте ставки, які ми знаємо, йдемо в лікарню, ми знаємо, скільки кому давати. А як не знаємо, то нас повідомляють з хворобу. І сьогодні з такою любов'ю до себе особисто, і з такою любов'ю до своєї посади, і до цієї посади, що ви дня ще не були, ви хочете приступити? Ви хочете хіба змін? Ви хочете зробити так, щоб дійсно наша революція була результатом для всіх нас людей? Це неправда, повірте. І ви хіба маєте моральне право сьогодні заявляти і говорити гарні речі, коли ви себе називаєте мажоритарником? Однак, ми знаємо, що ви глибоко в душі переконаний регіонал. Були, їй залишаєтесь. Бо тому, що так любити посаду і так любити гроші, людина не має морального права вже зараз, дивлячись смерті в очі. Ось моя думка і бажання, побажання. Він ще сьогодні буде. Поміняйте, бо ми не можемо так терпіти. І хіба ми можемо дати вам доступити до того місця? Не дамо. На не дамо. Не можемо. Сьогодні не дамо. І маємо свої робочі місця, але мусимо тут. Тепер питання до вас, Леся Васильівна. Ми з вами пліч-о-пліч вистояли, морози, холоди, під страхом міліції, під страхом СБУ і так далі. Хочу запитати вас конкретно. Скажіть, чим ви керувалися? Обласна рада? Чим керувалася? Адміністрація. Чим керувалися і що ставили в пріоритет? Будь ласка, дайте відповідь. Давайте спочатку було питання до Дякова Миколаївича, а потім вже Леся скаже. Дякую. Я розумію, що може емоційно, дійсно люди, які стояли на Майдані, сьогодні хочуть почути якісь переміни. Це однозначно. І вони будуть в державі. Я думаю, намічений план реформ президента України, все зміниться, але не все за одну секунду. Але я ще говорю, на кожній посаді, на кожній роботі повинен робити професіонал. І брати на себе відповідальність. І сьогодні мене обзивати, там, що я там беру, чи я корупціонер. Я ще не приступив, я ще не корупціонер. Почекайте, не спішіть. А ви будете мати час подивитися і потім перевірити. Ви будете мати час. Не спішіть. Не спішіть, не спішіть. Дайте попрацювати, подивіться. А може щось я зроблю? Ви кажете, що ви не зробили? Ви це зробили? Порядок буде. Порядок буде. Чому в Кам'янці-Подільському не сталося змін? Кам'янець-Подільський, медицина не краще?
кращому стані. І не в кращому показувати. Чому так немає? Чого ви так говорите? Тому що ми знаємо, ви водіємо, я бачу. Подивіться, приїдьте, подивіться, зайдіть і скажіть, які лікарні кращі. Чого ви так говорите? Ви зайдіть, пройдіть по території, в лікарню, на обладнання. Зайдіть, спитайте хворих. І безплатно лікують. Безплатно лікують. Не лікуємо там, де немає. А то, що ми маємо, то ми лікуємо. І не треба сьогодні говорити, що всі корупціонери. Лікарі так само працюють самовіддано і віддають свій час і все для того, щоб лікувати. Можна пару слов по поводу Канеспадільського. Кілька років назад моя дитина там отримала травму на тренувальні. І, звичайно, ми були на кілька годин дана увольнительна. Коли він звернувся в травмпункт, найближчий, йому там відмовили, сказали, що він не туди прийшов. Йому не надали якусь допомогу, що він міг попасти в другий травмпункт. Він на один озі добрався в другий травмпункт без коштів, тому що курсант такі гроші. Там йому сказали, травматолог буде через кілька годин, надасть йому допомогу. На жаль, його закінчилася увольнительна, і він вже тільки тут, в нас, в Хмельницькому, на слідуючий день, п'ятницю вечором, надали йому допомогу, наложили гіпс. Це нормально працює медицина, Канеспадільського. Це можна підняти, ці архіви, підняти, коли були це. Бо я можу точно, чесно, так не повинно було. Так не повинно було, а що так було? І так так є. Людині, курсанти, 17 років не була надана на протязі суток допомога. Тому що він прийшов без коштів, йому сказали, що немає на снімки грошей. А за снімки, теж було заплатити. Чому не надалось? Нема питання. Будьте добрі, було питання до Лесі Васильовні. Давайте так, а то хтось промовчить. Призначення безпосередньо залежного, напевно, що від вас, від губернатора, а ви людина перша особа при губернатору. Ви не перший заступник, але ви перша особа. Кажіть, як є. Аліна, ви знову починаєте мені? Ні, було питання до вас. Ще раз наголошую на тому, що подання подає про кандидатуру на начальників управлінь департаментів, голова адміністрації. Якщо він прийняв таке рішення, значить він формує команду, на яку він розполагає. І думаю, в зв'язку з тими подіями, які відбулися. Але ви сьогодні тут. Дайте хай скажелись. Так, я як заступник тут, тому що департамент охорони здоров'я є в моєму підпорядкуванні. І я, як профільний заступник, прийшла представити Якова Миколайовича за дорученням голови обласної державної адміністрації. Коли за поданням голови адміністрації було погодження профільного міністра Мусія, відповідно було прийнято розпорядження про призначення Якова Миколайовича на відповідну посаду. Леся Васильовна, погоджувальний лист до розпорядження голови обласної адміністрації. Ви за своєю посадою маєте погодити або не погодити. І ваша думка в нормальній системі влади важлива. Ви погодили? Чи вас про це не питали? На паспорті розпорядження є мій підпис. Так, тобто погодили. Підпис є, це означає, так, що погодили. То ви несете відповідальність, правильно? Давайте, будь ласка, Саш. Миколаїв. Скажіть, будь ласка, таке питання. Ви зараз стоїте в якійсь політичній партії, а саме партії регіонів. Чи ви знаходитесь зараз там, чи ні? І чи вам знайомий великий наш губернатор, бивший, Василь Степанович Ядуха, вам такий відомий чи ні? Чи ви з ним зараз товаришуєте чи ні? Скажіть, будь ласка. Даю відповідь. Я ніколи не був ніяким членом ніякої партії. Це можна перевірити, ви це знаєте. Чи знаю Василя Степановича, дійсно знає губернатора, спілкувався, приїжджав на наради, спілкувався. Та певно ж знав, він на той був губернатор. А в партії я не був ніякій партії. Знаєш, що у партії регіону? Та не був я у партії регіону. На офіційному сайті. На офіційному сайті хтось поставив. От ви візьміть, зверніться, перед тим, як подавати інформацію, будуть перевірити. А ви звернулися в міліцію, щоб зняли? Ну це ж не це клівета сьогодні. Це тут міліція є, начальник міліції є міської Хмельницької, можна звернутися. Зам начальника міліції. Давайте відповідь заяву, що вас будемо вже казати. То перебиваєте ви, по-перше, самі перші перебиваєте. Ну, я думаю, що я відповів на два питання. Будь ласка, є питання? На якій машині ви зараз їздите? На Запорожці. На нормальній машині. Я вже приклала про ваші ваші ставки, я тільки почула про ваш маєт.
Чого нема? Мені будинок, машини є. Дайте, в мене все є. Я не бідна людина. Це за мізерну зарплату врача. Нажито непосильним трудом або брату. Брату? Подарені брату. Тут є запитання. Який бізнес? Нема питань, ви можете приїхати. Сьогодні багато хмельничан відпочиває, багато людей задоволені. Приїжджайте, він відпочиває. То що, ви хочете позабирати?